Як видно з наступного відео, що було зняте аеророзвідкою бійців Азова ще 3 березня у Бучі. Російська бойова машина десанту кілька разів стріляє у бік мирної людини. Після оприлюднених фото з міста Міноборони Росії заявило, що Україна влаштувала провокацію, а тіла на вулицях з'явились лише після деокупації. Хоча, за словами начальника ритуальної служби Бучанської громади Сергія Капличного, перші поховання людей в місті почалися 10 березня, саме з дозволу російських військових. Ось так він приходить «Руський мір».